Голова змія із терикотової глини – перший експонат дня Городоцького краєзнавчого музею, розповідає наукова співробітниця Наталя Гуцуляк. За її словами, таку рубрику працівники музею тільки започаткували в соціальних мережах і почали зі змія Трипільської доби. Наталя Гуцуляк каже, зліплений він приблизно в 4-3 тисячоліттях до нової ери. Це є унікальний експонат не лише нашого музею, а й всієї України, тому що він фактично в одному екземплярі. Це були різні припущення, вважали, що це, напевно, ручка із горщика, можливо, обламана. Інші думали, що це був цілісний предмет. Вік фігурки давніший, розповідає старший науковий співробітник обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Володимир Захар'єв. Він каже, усі проведені дослідження вказують, що змія зліпили в 6-му тисячолітті до нової ери. Датується кінцем середнього етапу трипільської культури. За його словами, глиняного змія та інші артефакти знайшов 30 років тому в урочищі, яке місцеві звуть Скала, художник з городка Леонтій Максимов. Приніс його з іншими знахідками в музей, де змій, каже, довго чекав визнання в науковому світі. Зі слів Володимира Захар'єва, на терпільських виробах зображалися різні звірі. Змій науковцям трапився, каже, вперше. До цього часу взагалі не було такої знахідки в Україні. А коли я його визначив, написав статтю для журналу «Керамологія», почалася дискусія. Одні кажуть, так як я, що це змій трипільський, другі говорять, що це качка. На змія схожий цей трипільський звір чи на качку науковці сперечаються досі, каже Володимир Захар'єв. Начальник відділу культури і туризму Городоцької міської ради Сергій Щур каже, він та інші жителі городка схиляються до думки, що це змій. Та, каже, гуртом дали йому ім'я. В жартівливій формі так називаємо Городоцька Моналіза через таку гарну посмішку. Наталя Гуцуляк розповідає, змій у трипільській культурі мав особливе місце. Змій символізував в них такий оберіг родинного вогнища. Тобто не просто так вони його виліплювали, вони вкладали в дану фігурку усю своє світобачення, певну енергетику. Жителька городка Алла Кушнір каже, давність цієї глиняної фігурки її вразила. Багато таких речей, які в голову нібито і не вкладаються, але якщо подумаєш, що сотні тисяч років тому люди вже тут жили і залишили нам якісь культурні такі здобутки, то це насправді і складно, і радісно з другого боку, тому що ти розумієш, що ти не на порожньому місці живеш. За її словами, таких археологів-любителів, яким був Леонтій Максимов, у городку чимало. Каже, жителі часто знаходять на своїх городах уламки кераміки та інші артефакти і активно долучаються до поповнення музейних експозицій. Сама Алла Кушнір передала музею старожитності з дідівської хати. Вони знаходяться в експозиції 20-го століття. Сказала, беріть все, що вам подобається, тому що і для мене це було цінністю, це було пам'яттю, і це було якимось речами, з якими пов'язані важливі етапи життя. Ну і я подумала, що це може бути цікаво і для історії, і для того, хто прийде в музей, побачить це. Сергій Щур каже, наступним експонатом дня музею стане, напевно, трипільська богиня родючості. Виліплена з глини, зерна і борошна до початку 3-го тисячоліття нової ери і знайдена в цій місцині, як і мушлі морських молюсків, скам'янілий хребет дельфіна та бивня мамонта. Такі експонати приваблюють, і ми будемо показувати музей зсередини. Ми в цьому бачимо перспективу розвитку саме туризму в місті Городку і навколишніх селах. Із його слів, у цьому році в Городку продовжать розкопки і археологічні дослідження, розпочаті торік на місці знайдених мурів фортеці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.